надіслали листа на всі сторони, які задіяні в реалізації проекту. Підставою, на думку опонентів, являється часткова непрозорість чотирьохсторонньої угоди, можливо, нерозуміння тих проблем і не по досягненню компромісу, ще не готове представлення проекту. Тому для того, щоб не конфліктувати цим блокадами, ми вирішили розірвати, а знайти правовий шлях вирішення цих питань, зробити громадське обговорення, винести питання на розгляд сесії для того, щоб визначитися в питанні подальшої співпраці.